І зараз з нами на зв'язку Олексій Суровцев, зоозахисник, засновник зоопритулку «Борода та Котомамуля». Вітаю вас, пане Олексію, в нашому ефірі. Добрий вечір. Пане Олексію, а наскільки от гостро зараз стоїть питання безпритульних тварин у прифронтових населених пунктах? Ну, от як це гостро стоїть в звичайних містах, то в прифронтових помножити десь на 10. Тобто це зараз катастрофа, і, чесно кажучи, я, як зоозахисник, та як просто людина, я не знаю, що робити з цією ситуацією, бо вона є достатньо плачевна. Ну, ви розумієте, що всіх тварин зараз з прифронтових, а прифронтові – це в переважній більшості – це селища або якісь дрібні міста, і їх звозять всіх в крупні города, в крупні міста, вибачте. І виходить, що у нас зараз Київ, ну взагалі Київ, Дніпро, великі міста, вони просто перевантажені тваринами, які не звикли жити в містах. Я до того, що вони не соціалізовані для міст, вони не соціалізовані для квартир, вони не соціалізовані для великих міст, коротше. І насправді ситуація дуже-дуже така серйозна і плачевна. А що це от переважно за тварини? Це собаки, коти. Але, знаєте, як показує мій досвід, з котами проблем, в принципі, немає, тому що безпороднього кота може взяти будь-яка родина, може взяти собі в квартиру, його трошечки соціалізувати, а більш плачевна ситуація з собаками відбувається, тому що, скільки ви знаєте, людей, які готові взяти собі безпородню тварину, яка не звикла жити в квартирі, я знаю дуже мало. Тому з собаками дуже важка ситуація. От ви кажете, що тварин з прифронтових територій евакуюють в більші міста. А взагалі, хто цим переймається, хто опікується і чи бере в цьому участь держава наша? Опікуються переважно зооволонтери, зоозахисники, та й просто небайдужі люди. Дуже часто до нас поступають запроси від військових з проханням врятувати тварин, бо тварини просто до них прибуваються, і нам доводиться просто їх кудись брати, кудись розсовувати. Чи приймає держава? Ну, на жаль, у держави немає можливості. Тобто є комунальні підприємства, є державні притулки, але вони всі перевантажені, перегружені, і сильно допомоги зараз від держави немає. Ну і ми розуміємо, напевно, що є більш важливі якісь проблеми для держави, які вона вирішує зараз, саме зараз. А який от він, цей евакуаційний шлях? Які засоби використовують для транспортування, якщо це, наприклад, великі за розмірами тварини? Ну, є певні організації, ну, наприклад, Help Animals of Ukraine, є організації, які опікуються і дикими тваринами, які можуть перевозити там і великих там левів, тигрів, медведів. Різні є. Ну, в більшості це звичайні машини, звичайні клітки для тварин. Ну і все. Такого спеціалізованого транспорту не так багато зараз в Україні. А чи долучаються до цих процесів іноземці? Або от вони самі виявляють таке бажання? Якщо брати, наприклад, 2 роки тому, то переважна більшість випадків це були так іноземці. Зараз допомоги від іноземців не так багато. І для того, щоб переправити тварину кудись за кордон, потрібно зібрати ось приблизно стільки, навіть трошечки більше документів, які коштують гроші. І для того, щоб переправити тварину за кордон, потрібен пройти час приблизно там 3-4 місяці для того, щоб оформити всі ці документи, для того, щоб відправити тварину. І в цей час потрібно десь, щоб ці тварини перебували. Тобто це не такий простий шлях і не так все просто. А розкажіть про це детальніше. От яка доля тварин, яких евакуювали?
Куди вони потрапляють? В переважній більшості це притулки, це якісь перетримки волонтерські, є котячі притулки, є собачі притулки, є все ж таки державні притулки, хоча там і не так багато зараз місць. Потрапляє тварина, проводиться обстеження, проводиться, якщо потрібна, стерилізація. В більшості випадків це потрібно, тому що тварини поступають з селища, там не прийнято проводити стерилізацію. Далі, якщо потрібно, лікування, далі адаптація. І в цей час, якщо тварина буде їхати за кордон, то паралельно оформлюються документи, робляться необхідні вакцини, проводиться чіпування і так далі. Ну і потім вже проходить сама процедура адопції, обираються власники за анкетою, за опитуванням, ну і далі. Але, на жаль, тварин більше, ніж бажаючих їх забрати. Ви сказали, що є притулки, але їх не так багато. А скільки взагалі от притулків, які готові брати тварин? Ну, я не володію такою інформацією, скільки у нас в Україні притулків. Їх багато, насправді, в плані того, що людей, які займаються зараз з початком повномасштабного вторгнення, є людей, які займаються тваринами, їх дуже багато. Десь притулки гірше, десь краще. Ну, я, чесно кажучи, не володію такою інформацією. Притулків багато, але тварин, на жаль, більше. От в цьому проблема. В цьому найголовніша проблема, що тварин поступає більше, ніж можна їх утримати. І що робити з цією проблемою, я зараз не знаю. І як ви зазначили, бажаючих забрати собі тваринку з притулу теж не дуже багато. А взагалі, яка процедура для того, щоб людина прийшла у притулок і взяла собі тварину з притулку? Що треба? Тільки, будь ласка, коротко, у нас дуже мало часу. Да, у кожного притулка свої вимоги. У мене ми заповняємо певну анкету, потрібно з'ясувати, чи є досвід у людини, чи є можливість взагалі утримувати цю тварину, ким працює, де живе і так надалі. Ну, тобто це певні такі головні питання. Дякую вам дуже, пане Олексію. На жаль, наш час добіг кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Я нагадаю, це був Олексій Суровцев, засновник зоопритулку «Бородата Котомамуля».